Сьогодні о 19-й годині в Українському народному домі «Перемога» відбудеться допрем'єрний показ документального фільму «Прапори». Стрічку покажуть в рамках кіномарафону «Нескорених націй». На показі будуть присутні герої фільму «Учасники Росохатської групи». Фільм створений першою медійною групою на замовлення і за підтримки Тернопільської кінокомісії. Стрічка розповідає історію підпільної Росохатської групи. На початку 70-х років група юнаків із села Росохач, що на Чортківщині, утворила підпільну організацію, котра і увійшла в історію як Росохацька група. Там працюватиме наша знімальна група. Репортаж дивіться сьогодні о 20:40 та на Facebook-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». У Тернополі люди із порушеннями зору організували концерт з нагоди Міжнародного дня білої тростини. Його відвідали 60 незрячих. За словами голови громадської організації «Біла тростина» Наталії Бучак, цим заходом хочуть привернути увагу до проблем незрячих та людей із порушеннями зору. Продовжує Марта Журавель. Зараз ми знаходимося у Тернопільському районному будинку культури. На сцені виступи, які підготували незрячі люди до Дня білої тростини. Василь Горошко з порушенням зору разом з учасниками тріо виконує пісню про Тернопіль. Пісня, направду, вона дуже така лірична, дуже ніжна, дуже зворушлива. Я завжди, коли я слухаю цю пісню, мені зразу перед очима оце наша набережна, там, де оці такі сходи, знаєте, де фонтан, де цей, де отак, ну, коли ото, що по сходах вода біжить, і озеро наше, знаєте, і отак. Взагалі вона така уособлює такі дуже щирі, ніжні почуття. Євгенія Чухунова не бачить. На сцені читає вірш незрячої поетеси Ольги Гузки. Зачитала й нам на камеру. Хай пісня ця іще на сотні літ. Мені ця поезія дуже подобається. Вона настільки така оптимістична, життєрадісна. Власні твори на сцені читає поетеса з Тернополя Олена Деркач. Там не було царевичів, українців. Різне пишу. Про наболіле, про сьогодення, про все, знаєте, чого просить душа, про те й пишу. А чому займаюсь? Ну, мабуть, не можу інакше, тому і займаюсь. Я ж кажу, що пишу з 13 років, ще зі школи. За словами організатора заходу, голови громадської організації «Біла тростина» Наталії Бучак, концертну програму підготували 10 людей із порушеннями зору. Загалом 15 номерів. У нас є колектив невеличкий, які інваліди самі співають, самі вірші пишуть, самі декламірують, от вірші читають. А в програмі це вільна тема, там і про Україну, і про молитву. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. Бібліотека-музей «Літературне Тернопілля» стала одним із учасників локації 15-го міжнародного мандрівного кінофестивалю документального кіно про права людини. Учора там репрезентували дитячий анімаційний фільм. Його переглянули учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 10. Також діти взяли участь у майстер-класі зі створення сюжету власного мультфільму. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні якраз був дитячий анімаційний фільм «Коли я чую спів птахів». І сьогодні у нас таке велике свято, маса дітей. Перегляд анімаційного фільму тривав 15 хвилин. Школярі почули розповідь про війну у Кот-д'Івуарі та дізналися про мрії ровесників, які пережили війну. Їх відобразили у малюнках та розповіли про власні переживання. Вони мріяли, найголовніша мрія їхня була, щоб був мир в Україні. Я подивилася фільм і намалювала, написала мир і без війни, і намалювала, що коли мир, то є футбольне поле, і будинки побудовані, і діти граються. Я намалювала про мир і мрії кожної людини. Вони мріяли про дім, і їхній дім здійснився. Вони просто робили добро і злагоду і допомагали всім людям.
Дивившись фільм, я зрозумів, що не треба бути байдужим. І я зобразив на малюнку пагорби, і на якому стоїть прапор України. І це означає, що мир і все добре. Процвітання в країні і в світі. Керівник студії дитячої анімації «Руда миша» Олена Мудра провела для дітей майстер-клас. З малюнків, які виконав кожен з 11 школярів, вони монтували сюжет майбутнього мультфільму про мир. Це буде наша така загальна назва нашого мультика «Мир без змін». Що воно буде? І під нею, в принципі, підходить кожна наша історія та «Мир без змін», правда? Зараз вони працюють над тим, щоб створити сценарій про основні цінності. Цінності людей, які вони мають берегти. Мир, родина – це основне в нашому житті. Можливо, наш мультфільм зможе так само сколихнути чиїсь душі, щоб військові дії припинилися і далі наші країни жили в мирі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У мене все. Більше новин. Файного ранку. Дивіться уже о 8-й годині.